Ужгород «Модернізм» – просвітницька урбаністична ініціатива задля збереження архітектурної спадщини Ужгорода чехословацької доби. Спочатку активісти збирали інформацію, а у 2016 році за підтримки Українського культурного фонду започаткували проект «Дослідження та збереження архітектури модернізму Ужгорода». Тепер результатами пошуків поділилися з ужгородцями. Ми зрозуміли, що ми перейшли в такий формат більш свідомо-освітній, тобто ми розуміємо, що для того, щоб рятувати цю архітектуру, необхідно передати цю любов і цю повагу до архітектури всім. І саме в цьому полягає проект. Активісти працюють у різних напрямках. З інститутом міста Ужгород провели відкриті екскурсії для мешканців кварталу «Малий Галагов», де сконцентровано забудови міжвоєнного модернізму, і для чиновників, які там працюють. До слова, кажуть дослідники, вражає те, із якою повагою і любов'ю спроєктовано і зведено тамтешні будівлі. Окрім продуманості, окрім цієї любові до людини, от гуманності, тому що там все продумано в пропорціях, все продумано в матеріалах і ще, напевно, сучасність, тогочасність, тому що це передчасова архітектура, це архітектура, засади якої використовуються досі в містобудуванні, в проєктуванні, в урбанізмі та в проєктуванні кожної окремої будівлі. Дослідники створили веб-ресурс, мапу ужгородської архітектури модернізму, а також друкований посібник для фахівців. У каталозі «Ужгородський модернізм» йдеться про пам'ятки архітектури, чи не найбільш чутливі до руйнувань. Ці об'єкти найбільше страждають, оскільки в людей часто відсутнє розуміння цінності цієї архітектури. В результаті двохрічних досліджень в архівах ми накопичили базу близько з 10 тисяч документів оцифрованих, і ми б хотіли поділитися цими знаннями, своїм досвідом з більш широким загалом, тому створили цей архітектурний посібник. Об'єкти, квартали, техніки та матеріали – про все це коротко можна почитати в каталозі. А ще посібник є інтерактивним. В нього інтегровано QR-коди, які можна відсканувати за допомогою мобільного телефона і перейти на відповідну сторінку сайту, де є більш розширений опис того чи іншого об'єкту, повна його база з фотофіксацією, з архівними документами та іншими матеріалами. Тішиться результатами роботи і зацікавленню з боку молодого покоління мистецтвознавець Михайло Сирохман. Ряди захисників міста чи любителів міста, поціновувачів зростають. Ну, а звичайно, що Ніна Дігтярьова і Олег Олашин, вони просто блискучу роботу роблять. Здавалося, що вже не можна щось нове придумати. Можна. Нова енергія дає новий результат. Дослідники продовжать роботу над базою даних про містобудівний комплекс «Малий Галагов». А з цієї інформації підготують досьє, аби історичний ареал внесли до списку світової спадщини ЮНЕСКО.